П'яту сходинку Всеукраїнської нацької ліги забронювали вихованці баскетбольної школи МАВ 2007 року народження. Напередодні підопічні Володимира Мірошника повернулися із Одеси. Там черкаські баскетболісти відіграли другий тур Всеукраїнської нацької баскетбольної ліги. Наші хлопці борються за медалі в елітному дивізіоні А. Черкащани провели три матчі – два проти місцевих шкіл та один проти Южненського хіміка. Попри напружену боротьбу, мавпам 07 вдалося здобути лише одну перемогу над Одеською спортивною школою імені Білостінного. Після цього туру черкащани з показником 5 перемог та 2 поразки закріпилися на п'ятій сходинці всеукраїнського нацького чемпіонату.